Просили би вас поділитися оперативною обстановкою в районі Авдіївки на Авдіївському напрямку. Що зараз відбувається? Ну, прямо зараз відбувається, називаємо така дуелі. Вони обстрілюють нас, наші збройні сили відповідають тим же. Йде така позиційна боротьба, вона тут постійно, арта їхня працює, працює наша арта, працюють мінометні групи, що їхні, що наші. Йде зараз такі обстріли, взаємообстріли, щоб здобути, піхота могла кращі позиції, що їхня, що наша. Були спроби сьогодні нічного штурму, декілька днів підряд тут діють штурм Z, так звані штурмові групи Кацапні, які там малими групами намагаються проложити шлях до вуличних боїв. Завжди зі сторони Кам'янки вони намагаються просунутися, жертвуючи своїми цими бійцями. Загалом тактика їхня зрозуміла, десь в чому виправдана, якщо брати обмін своїх солдат на там території, на якісь метрі землі. Тобто вони намагаються зайти малими групами, з прикриттям, можливо, там коробочок якихось, там БМП, швидше за все, ну, частіше за все, і так зайти в приватний сектор Авдіївки. Деякі були локальні успіхи в них в цьому напрямку, але наші сили оборони їх ліквідовували, а тих, кого не ліквідували, успішно взяли в полон, і зараз вони перегруповуються, намагаються знову просунутися саме зі сторони старої частини Авдіївки, так званої. Ну, надходила інформація, що наші сили оборони відбили наземні атаки ворога у районі Авдіївки, Первомайського, Мар'їнки та Новомихайлівки. Пане Максиме, розуміємо, що для більшості наших співгромадян, ну, не до кінця є зрозумілою, наприклад, оперативна ситуація в районі Новомихайлівки чи Первомайського. Розкажіть, будьте добрі, про важливість окремо взятих тих тактичних напрямків. Ну, дивіться, кожен з напрямків, він важливий. Якщо ми беремо те саме Авдіївку, нам важлива дуже Кам'янка з цієї сторони, Красногорівка, з південного флангу це в нас Сєвірне, це в нас Первомайськ. Це такі невеличкі населені пункти, села, в разі якщо продвинутися зі сторони Первомайська чи Сєвірного, це загрожує прив'язання однієї дороги, яка веде до Авдіївки, відповідно, після далі йде Ласточкіно, яке, по якому завдають там таке хуторок в три хати, але по якому може пролетіти по декілька ракет за день. Відповідно, саме взяття цих сел, воно прив'язає дорогу, яка йде з Орлівки в Авдіївку, і це дуже сильно завдасть удару по логістику, по підвозу боєкомплекта, особливо по підходу груп для захисту Авдіївки і так далі. Тобто це з півночі і з півдня Авдіївки може взяття цих сел, там як Первомайське чи просування від Красноговівки в сторону Бердичів, воно перекриє кисень захисникам Авдіївки. Тому за ці села йде така жорстока і важлива одночасно боротьба. Пане Максиме, бачимо на цьому відео на екрані зараз зруйновані будинки. Нагадаю, що в неділю російські війська обстріляли центр Авдіївки. І під завалів багатоповерхівок досі не можуть дістати людей, тому що рятувальники не можуть підігнати спецтехніку через обстріли. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація, чи коли і чи є можливість рятувати людей з-під завалів? Ну, дивіться, ці кадри, які ви продемонстрували, одне з них – це вулиця Гагаріна, друга – комунальна, це не є якийсь секрет. Під комунальною, там, де вулиця комунальна, це старі прильоти авіаударів, під комунальною там ніхто не завалений, якби цей. Це в центрі міста, біля сквера, там, де я люблю Авдіївку, будинок, це був гуртожиток, в якій прилетіла вже друга ракета. Тобто перша пробила, так не повністю зруйнувала, вона обложила декілька під'їздів, але не з фронтальної сторони. Зовсім недавно, буквально день тому назад, прилетіла друга ракета майже в те саме місце, і вона обвалила фронтально вже, так би мовити,
коли там їздять і знімають, вам кидають ці сюжети, кадри, то вже видно, що в цей будинок прилетіла ракета. Щодо під завалами, на жаль, як ми, як люди, які носять форму, цілком розуміємо, що ті люди, які опинилися під цими завалами, вони вже давно мертві, тому що вижити від такого удару і під такими завалами – це неможливо. Плюс, то, по моїх даних, це люди похилого віку, але це треба уточняти або в Нацполіції, або в військовій адміністрації. Але ми також ходили і намагалися допомогти відкопати цих людей, але ручною працею, там, руками це неможливо здвинути ці панелі. Щодо спецтехніки, це просто нереально. Зі всією повагою до родичів цих людей, але їм пропонувалося виїхати, вони не виїхали. І тепер заради тіл цих людей ризикувати мінімум 30 рятувальниками, тому що я сам не рятувальник, але в мене брат працює в ДСНС, і відповідно я можу оцінити, що це треба пригнати 30 молодих здорових чоловіків, які будуть ризикувати своїм життям, в кожного з них сім'ї, діти. У мене це не вкладається в голові, щоб тій людині, якій 350 разів пропонували евакуюватися з Авдіївки, тепер вона там під завалами загинула, і заради цього тіла ризикувати цими придатними чоловіками, які краще будуть гасити пожежі, або, можливо, потім будуть мобілізовані і можуть зі зброєю в руках захищати потім нашу українську державу, я вважаю це не то, що недоцільним, це взагалі нонсенс. Але, на жаль, ці тіла зараз в зв'язку з великою інтенсивністю бойових дій неможливо витягнути. І спецтехніку, ну, звичайно, рішення буде приймати керівництво. Але я, як простий громадянин, давайте, бачу це абсолютно нераціональним і неможливим в розрізі тих обстрілів, під якими зараз перебуває Авдіївка. Пане Максиме, ну, відповідно, хотіли би вас розпитати про потреби, зокрема, і вашого підрозділу. Розуміємо, що насамперед наші бійці просять про посилення ракетно-артилерійської компоненти. Ну, але це, так би мовити, не в наших силах, ну, мається на увазі, і не в силах телеглядачів телеканалу «Еспресо». Але, можливо, є якісь потреби, яким вдалося би, так би мовити, гуртом задовольнити, аби підтримати вас. Отже, потреби підрозділу. Якщо суто по моєму підрозділу, ви робите збір на авто наших побратимів, хотілося б так само, і щоб і у вас був збір на наш підрозділ. Так само величезна кількість автомобілів, яка волонтерська прибуває, вони тут знищуються, тому що обстріли інтенсивні, обстріли постійні, і ти не можеш, розумієте, взяти один автомобіль, який тобі буде тут служити дуже довго. Ми їх бережемо, звичайно, ми не заливаємо дизель в бензинову машину чи бензин в дизель, але, на жаль, інтенсивність обстрілів така, що деякі там машини просто як решето. Якщо не зацеплено якихось життєво важливих вузлів чи механізмів, то машина їздить. Ми просто заклеїмо ці осколочні дірки таким армованою фольгою, і машина продовжує працювати. Але, на жаль, коли там прямі попадання, там ракетні, особливо засипає будівельним сміттям, якщо ти поставив десь машину, заховав її, але в те місце прилетіла ракета, від машини, ясна річ, лишилися тільки одні кулеки. Тому, звичайно, всі машини на передовій, всі підрозділи на передовій, вони потребують автомобілів. І це надзвичайно розхідний матеріал. На жаль, без автомобілів тут ніяк. І зберегти ти теж їх не можеш, так, знаєте, поставити в якийсь, не знаю, і ангар там,